Днями в Полянській ТГ на території відомого санаторію «Квітка полонини» відбулася відкрита зустріч представників оздоровчих закладів з постійною комісією при Закарпатській обласній раді з питань транскордонного співробітництва, розвитку туризму та рекреації. Присутні підіймали актуальні питання, що стосуються природоохоронної діяльності, серед яких збереження родовищ мінеральних вод та інших атракцій, розвиток туристичного потенціалу Свалявщини та проблема сплати податків лікувально-оздоровчих закладів. Кожен регіон має свою родзинку, має свою специфіку, чим відрізняється від інших. Наше Закарпаття славиться мінеральними водами. Ці джерела можна довести до того стану, який ми сьогодні побачили, практично це смітник, а можна їх зберегти, створити із них привабливий рекреаційний об'єкт, куди можна запрошувати туристів і прославляти наш край. На Закарпатті налічується більше 200 джерел мінеральних вод, про які відомо вже близько 400 років. Відповідно до регулярних режимних спостережень є стабільність у хімічному складі води. Однак останніми роками спостерігається тенденція до зниження її кількості. Через те, що зменшується кількість води, десь ми обмежені в своїй перспективі. І в цьому причина є антропогенне навантаження на наші джерела. Є заключення спеціалістів, екологів, геологів, гідрогеологів, які однозначно говорять, що якщо буде і далі проходити така експлуатація, як зараз вона проходить, то ми можемо залишитись взагалі без наших мінеральних джерел. Серед гірких прикладів, каже пан Павло, закриття алергологічної лікарні в Солотвині і висихання Неліпинського родовища мінеральної води. Ми вияснювали ситуацію в Солотвину, зразу вам, як тут присутні, доповідаю. На території Солотвина ліцензія в них закінчилася, там ліквідований той бригада проходчиків, які завжди дивилися за підтопленістю алергологічної лікарні, зараз ця бригада розпущена. І це означає, що у нас буде ще одна екологічна катастрофа. На зустрічі говорили і про проблему ліцензіатів та сплати податків санаторіями. Федір Шандор підкреслює, чимало організацій, що позиціонують себе як лікувально-оздоровчі, уникають сплати податків. Першою ж в Закарпатській області по сплаті туристичного збору є аж ніяк невеликі Ужгородська чи Мукачівська міські ТГ, а Полянська територіальна громада. Їхали ми сюди, то зайшли ми в управління по туризму з Михайлом Михайловичем, дайте нам статистику по тих, хто є ліцензіат на здійснення лікарських послуг, лікувальних послуг санаторій Закарпаття. Нам дали список із 7 санаторіїв на всю Закарпатську область. Їх, а ми витягнули із ліцензії, просто відкрито, тепер не треба заходити. Управління, де живуть 11 людей, яким платять податки люди, да, наші. Насправді ліцензіатів є 21 на території Закарпатської області, а управління володіє 7. От для того і працює комісія, щоб сказали, ребята, що ви даєте? Да, кому ви даєте? В той же час є ліцензіати, які не платять податки на місці, бо вони перетворилися на ФОПів. Є цілі гігантські санаторії, які здійснюють медичну діяльність, да? Але вони здійснюють як медична амбулаторія сільського типу. Тобто вони надають медичні послуги. Це санаторії більші, ніж Квітка полонини, ніж Поляна, ніж ще які. Це дуже величезні санаторії, але їх нема на бумазі. Наприкінці обговорення було підписано угоду про співпрацю між Комісією з питань транскордонного співробітництва, туризму і рекреації Закарпатської обласної ради, Закарпатською туристичною організацією та громадською організацією «Сольва Прогрес». Я би просив би представника Свалявщини, громадської організації «Сольва Прогрес» Маргариту Розагуменнову, голову комісії з питань транскордонного співробітництва, туризму, рекреації Закарпатської обласної ради Михайла Кіша, ну і, власне, Закарпатську туристичну організацію. І себе президента організації. Підписати меморандум. Серед інших питань, які обговорювали, перспективи розвитку нових туристичних маршрутів Свалявщини. Власне, сьогодні розглядали питання про створення нових туристичних маршрутів. Це раз, поки у нас зараз пандемії коронавіруса, то ми маємо можливість зробити мозгові штурми. Почали розробляти очистку джерел, до яких потім прийдуть туристи, щоб вони були облагороджені. Це буде свалявськими мінеральними джерелами. Другий момент – розробка других тематичних маршрутів, такі як шлях Гуцвенеліна, це Свалява, село Тибава, і кілька нових туристичних
туристичних атракцій, які пов'язані із цілорічним сезоном 365 на базі Полянської територіальної громади і Свалявської територіальної громади. Інтереси Полянської територіальної громади, Свалявської територіальної громади перед обласною радою буде представляти громадська організація «Сольва Прогрес», яка буде відповідальна за активності, за інформаційний простір туристичний, щоб легше була комунікація. Другою частиною зустрічі підприємців та представників влади Закарпаття стала дегустація мінеральних вод. І ми би хотіли, щоб ці дегустації відбувалися по всій Закарпатській області. Новинка для України не тільки на території Свалявської і Полянської ОТГ, є мінеральні джерела на території всієї, без винятку України, в кожному регіоні, але не було презентовано, тобто водичку п'ють, знають, що в неї є різниця. Мінералізація, загазованість самої води, да? Температура, але що ми виходимо? З того, що не було зроблено порівняльний аналіз. Це як споживати вино, але це споживати тим, хто не споживає алкоголь. Це нова в нас як генерація людей, які не п'ють алкоголь. Але тоді їм треба дати якусь нову продукцію. Ми їм даємо нову безалкогольну продукцію у вигляді дегустації мінеральних вод, а також продуктів, які зроблені на основі мінеральної води. Наприклад, соленики закарпатські. Тих, хто любить алкоголь, для нього може бути фрич. Це вино із закарпатське, з закарпатською мінеральною водою. Тобто використання якихось гастрономічних родзинок на основі мінеральних вод. Тож у Свалявщині започаткували дегустацію мінеральних вод, а вся Україна може взяти таку гастрономічну атракцію на озброєння. Ну а в Полянській територіальній громаді тим часом ґрунтовно займатимуться розвитком туристичного потенціалу та збереженням і охороною природних ресурсів, як історичних родзинок Карпатського краю.